16-річний Денис Мостовий – один з тих хлопців, яких побили під вікнами Зарічанського відділення поліції. Сталося це 9 грудня близько 16-ї години. Підліток розповідає, вони з другом йшли дорогою повз один з магазинів, до якого в той момент вантажівкою везли товар. Автівка проїхала так близько до хлопців, що дзеркалом зачепила Дениса, після чого воно розбилось. Водій не зупинився, підлітки пішли далі, та через кілька хвилин їх покликали працівники магазину. Я розвертаюся до них. Вони до мене зразу стали в двойку, і він щось так рукою махнув мене. Ну, він не попав, отак мене зацепнув, і я йому теж. І той мені отак з проходу в ноги кинув мене десь сюди, я отут лежав. І той мені підійшов, типу, він хотів руки тримати, бо я якби його пробував скидати. Він мені почав тримати руки, і потім, коли він мені руки тримав, той вже задав мені два удари. Ну, я вже нічого не робив, просто тако лежав. На допомогу Денису кинувся його товариш. Як розпочалася бійка, Назар не бачив, бо йшов попереду. Обернувся, коли почув крики. Хлопець розповідає, доки один чоловік сидів на 16-річному Денисові, інший його бив. Біжу, і там цей, що довгий водитель, виходить, був, я його руками спихаю з нього, встаю, кажу, ви що, ну, якісь неадекватні, ви що робите, кажу, вон Зарічанський, це відділення, туди-сюди. Він мені, а я в капюшоні, от кобу, він мені затягує капюшон, я нічого не бачу. Вспишка пішла, бо десь він мені стукнув в голову, знаєте, як блимнуло. Я сразу ж прохожу йому в ноги, кидаю його на траву, беру в захват і держу. Мені гоп в затилок ще раз летіло. Денис відбувся синцями та забоями, а Назар каже, у нього погіршився зір. Також у хлопця проблеми зі щелепою, він досі у лікарні. Назар Олегович поступив у відділення щелепно-лицевої хірургії Хмельницької обласної лікарні 9-12 цього року з діагнозом забій м'яких тканин лиця та голови, посттравматичний артрит скронево-нижньощелепових суглобів. На даний час стан хворого задовільний. Почути версію працівника магазину, який брав участь у сутичці, вдалося не одразу. Чоловік спершу від камери тікав та передумав. За його версією, хлопці спеціально ліктем розбили дзеркало машини. Тікати не стали, спокійно пішли далі, а коли їх покликав водій з менеджером, неповнолітні почали махати кулаками і були п'яні. Зразу почалася бійка. Так, хто напав перший? Оці хлопці напали перші. Хто конкретно? Тут я вже не сказав. Напали перші на нашого водія. Так. Ну я підійшов до хлопців, оцей хлопець на мене накинувся. Так. Я його завалив на землю і сів зверху на нього. Другий мене з ноги в голову зробив удар. Я вже зліз з нього, вони почали бити мене вже двоє чи троє, я вже тоді не бачив, хто скільки мене людей било. За словами Володимира Кульбабчука, медики зафіксували у нього легкий струс мозку. Поговорити з водієм не вдалося. На час зйомки його в магазині не було. Де знаходиться автівка, у якій розбили скло, не говорять. І працівники магазину, і неповнолітні написали заяви у поліцію. Наразі ведеться розслідування. За фактом спричинення тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України, умисне спричинення легких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове розслідування. Відповідальність за вчинення даного кримінального правопорушення – штраф або обмеження волі. І там два кримінальних провадження. Мама Дениса Мостового розшукує свідків тієї бійки. Слідчий прийшов, сказав, відео ніякого немає, камера не захвачує, свідків ніяких немає. Якщо казати зі слів дитини, я чую, що їхала машина. І на камері видно, бо слідчий вже потім показував, що їхала машина. Так, і ніхто тої машини не розшуковує, ніхто не шукає тих свідків. Дізнатися у правоохоронців будь-які подробиці справи неможливо через зміни у Кримінально-процесуальному кодексі, які вступили в дію з 7 грудня. Інформація стане відкритою лише після суду. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.